45 найкращих у різних номінаціях визначили на конкурсі «Гордість міста 2013». В Житомирському облдрамтеатрі імені Івана Кочерги громадськість і лауреати зібрались для вручення почесних нагород, а відзначали керівники міста та області. Ви найкращі люди, а серед них, хай вибачать мене старші, ми найбільше гордимося молоддю, радіємо вашими здобутками і, повірте, справді дуже хочемо щоденно, буденно, але працювати так, щоб ви, наша молодь, мали усі можливості для прояву і розвитку свого таланту. Зараз тут якраз еліта таланту міста Житомира, дуже приємно. Ви еліта не тільки Житомира, а еліта нашої Житомирської області, нашої держави Україна. І всі 45 тих кандидатів, які є в цьому списку, вони є вже переможцями. Переможцями навіть тому, що попали в номінанти. Але, звичайно, 15 кращих, які сьогодні отримують нагороди на сцені нашого драмтеатру, якраз ті люди, які прославляють нашу область, наше місто Житомир. Заступник Житомирського міського голови Наталія Леонченко каже, що конкурс потрібен, аби люди знали своїх героїв. І патріоти міста, які роками працюють на його благо, не були поза увагою громади. Гордість міста – це дійсно щорічний конкурс-рейтинг, який буде наших людей стимулювати до ще кращих здобутків. І сподіваюся, від того громада тільки виграє. Ми дуже пишаємося своїми людьми. З-поміж номінованих на звання «Захисник року» – правоохоронці і рятувальники. Хлопці кажуть, що кожен номінований достойний отримати таку почесну нагороду. Всі номінації достойні, конкуренти тим більше. Ну, приємно на сьогоднішній день. Я думаю, тут всі рівні. Недостойних ні, туди. Да. Всі однакові. Зі словами захисників погоджується керівник творчо-виробничого об'єднання обласного телебачення Ніна Сапкович, яка номінована на звання «Журналіст року». Людина повинна бути, якщо вона відома, вона повинна пізнаваєма. Якщо це народний артист, він повинен, щоб його знали люди. Якщо це заслужений журналіст, то щоб люди гордилися його статтями і його висновками, його діяльністю. Я горда за кожного номінанта, який здобуде перемогу і який стане окрасою. Я щиро вірю, що журі попрацювало на славу і обере достойних. Згодом на святковому концерті до 1129-ї річниці від дня заснування Житомира названо і 15 переможців загальноміського конкурсу рейтингу популярності та здобутків «Гордість міста 2013» – митців, лікарів, вчителів, спортсменів, рятувальників і журналістів.